Це міжнародний фестиваль українського кіно, який проходить вже 19-й рік поспіль. В Луцьку він проводиться лише вдруге. Цієї ночі було взагалі показано фільмів 30. Це враховуючи і конкурсну, і позаконкурсну програму. Це анімація, це було ігрове кіно, це було документальне кіно. Ми задоволені, що є публіка, яка все-таки приходить на такі фестивалі. Дуже подобається те, що в принципі, добули до кінця, хоча б половина добула до кінця. І що хочу сказати, що мені здається, що кожен, хто вийде з цього фестивалю, він матиме щось в своїй голові, тобто щось буде відбуватися, якісь процеси, можливо, осмислення того, що побачили. Плюс я думаю, що про це будемо говорити в своїх якихось колах, доносити до інших людей, а це вже якийсь прогрес. Ну і звичайно, українське кіно розвивається, це вже великий плюс. Мене звати Олег Сварилюк. Да, я журу варення. Їм. Один з такої короткометражки, ви проголосували за неї. Ну, вона не виграла. Про парня. Парень, який жив на квартирі, і у нього мама, так, дубль два. Пересовувалися предмети, і якби так би, я не знаю. Про те, як він відчував дівчат, з допомогою мами, яка вже, в принципі, була не жива, і просто вона була в трагедії. Воно мені дуже близьке просто.